В АТО за минулу добу один наш військовий загинув і один поранений. Усе це сталося в Авдіївці. Крім того, в госпіталі помер військовий, який був важко поранений у Зайцевому 16 лютого. У штабі ж констатують, що нині терористи знизили активність. Але на вихідних було гаряче. Подробиці в репортажі Тараса Корнієнка після 10 секунд реклами. Авдіївка у лютому прийняла на себе найпотужніший удар бойовиків з усіх міст, які знаходяться на так званій лінії розмежування. Попри те, що саме місто знаходиться в тилу позиції української армії, терористи свідомо руйнували саме житлові квартали Авдіївки, пошкодивши у лютому більше 300 помешкань. 8 з них в ніч проти суботи прямою наводкою з танка. Скільки коштуватиме відновлення інфраструктури після атак «руського міра» місцева влада досі підраховує. Або місцевий буде бюджет, або обласний бюджет, будуть надані гроші і все. З резервного фонду. Резервного фонду. Оскільки б це не коштувало, треба зробити в найкоротший термін. Ну, це конкретне завдання. Подивитись на так зване перемир'я на власні очі приїхала до Авдіївки депутат Європарламенту Ребека Хармс у супроводі українських колег. Ірину Геращенко на вулицях міста зустріли обіймами та запросили скуштувати свіжого молока. Схоже, люди, які місяць живуть під постійним терором та загрозою смерті, втомились боятись. Я самый счастливый человек сегодня. Ирина, я тебя по телевизору смотрю, самая красивая женщина в Украине. Після темних вихідних сьогодні в Авдіївці нарешті відновили електропостачання. Світла не було після танкової атаки бойовиків. Та мить тиші дозволила комунальникам полагодити мережі. Є певне перемир'я і дуже важливо, що це перемир'я відразу дало можливість провести ремонтні роботи. Європейський парламент буде робити все можливе від нас і засуджувати ці зухвалі і жорсткі обстріли по місту, які я сьогодні побачила тут, в Авдіївці. І нарешті відбулося зниження напруги та чітке виконання положень мінських домовленостей. Ігор вдивляється у позиції бойовиків поблизу зруйнованого нового терміналу, який звідси як на долоні. 23 лютого чоловік святкуватиме вже третій день народження на передовій. Найкращим подарунком буде тиша на фронті. Цілий випили чаю, з'їли конфет. Від сьогодні на цій позиції поблизу Авдіївки буде свій бойовий прапор, який подарували підрозділу волонтери. Стяг з чорного кольору, як і неофіційна назва бригади. Як кажеться в гімні, артилерія гучна. Називана «Сворог чорна». Тобто, бо чорніє він від нас. Я вважаю, що кожен бойовий підрозділ має мати цей оберіг, освячений Українській православній церкві, і нести нашим хлопцям захист, оборону. З Авдіївки Тарас Корнюк, Євген Задоя та Олег Цимбалюк. Факти ICTV.